У звичайному спальному районі Дніпра на житломасиві «Західний» є місце, де працює незвичайна людина. Ігор Миколаєвич Бондаренко запросив нас у гості до Центру міжнародних клінічних досліджень. Створений на базі 4-ї міської лікарні та кафедри онкології Дніпровської медичної академії, він уже декілька десятків років творить науку задля порятунку людей. Її керівник та ідеолог Ігор Бондаренко зазначає, він та його співробітники щодня приймають виклик, який ставить перед людством мрак. На сегодняшний день один из перспективнейших путей успеха в онкозаболевании, кроме ранней диагностики, раннего обращения больных за помощью, хорошая организация онкологической службы, вот, еще один из, наверное, важнейших таких моментов – это внедрение достижений науки. У Центрі міжнародних клінічних досліджень працює кілька десятків лікарів, медсестер та технічна група. Самі працівники називають себе сподвижниками. Кажуть, їхня мета – лікувати пацієнтів сьогодні так, як у Європі та світі лікуватимуть завтра. И вот для того, чтобы реализовать эти все идеи, начиная с 2002 года, мы поняли, что выход один, чтобы нас знали в мире, чтобы нас ценили, уважали, привлекали к партнерству в мире, крупнейшие мировые международные компании. И благодаря этому на сегодняшний день уже в этой клинике, в 4-й больнице Днепра, проведено более 400 международных программ, в которых лечилось более 5000 онкологических пациентов, новейшими методами и изучено более 200 различных вариантов лечения рака и онкологических заболеваний. Таку масштабну працю цінують у світі. В листопаді 2020 року Ігор Миколаєвич потрапив до престижного міжнародного рейтингу найбільш цитованих вчених. Американська агенція Clarivate Analytics проаналізувала наукові праці за останні 11 років. Лише 1% зі 100 став переможним. Серед них було ім'я дніпровського вченого. Сам Ігор Миколаєвич каже, до нагороди поставився спокійно, отримати її не сподівався, тому що разом із колегами постійно працював на результат. Кто-то рассказывает каждый про свои результаты. Вопрос другой, как это можно сделать, как этого можно достичь. Вот что интересно. А чтобы достичь, надо думать, надо понимать, надо соображать, как говорится. Вот надо подходить нетривиально творчески ко всем этим моментам. Поэтому вот все время мы старались, первое, разрабатывать уникальные системы управления, интересные подходы к работе. Ну и очень важно знание английского языка. Профессор Бондаренко зазначає, у дослідницькій роботі дніпровські вчені не самі. Партнеры, с которыми мы в постоянном контакте в международных клинических исследованиях, которые хотят, знают Украину, но надо, чтобы знали лучше. И будет лучше, когда здесь будет хороший и правильный климат для проведения научно-технических исследований. Олена Пичурина, Олександр Наумов, новини 9 каналу.